Доброго раночку, друзі! На годиннику 7:00, а в ефірі програма «Доброго ранку, Черкащино» і ми її ведучі – Володимир Левченко та Тетяна Зозуля. Доброго раночку, друзі! Час прокидатися, встаємо з ліжечка, заправляємо його, дістаємо свій позитивний настрій і налаштовуємося на робочий день, який сьогодні присвячений дуже цікавій темі. Так, сьогодні день народження українського майстра казок та пригодницьких історій, автора, твори котрого перекладені багатьма мовами світу. Його ім'я – Всеволод Нестайко. Справді, ім'я Всеволода Нестайка, хто тільки не чує, відразу якось на з розуму на обличчі з'являється посмішка. І не лише це у дітей, там, в представників там, нашого віку, але й в наших батьків, дідусів, бабусь також з'являється посмішка, тому що всі знають твори легендарні тореадори з Васюківки. «Обдениця з обманом» всі знають ці оповідання і пам'ятають лише одне. Коли ти читаєш це, ти згадуєш своє дитинство. Коли ти думаєш про це, ти згадуєш своє дитинство, повне пригод і різних всіляких цікавих речей. Я тобі скажу, Вова, що навіть той, хто жив у місті, прочитав тореадори, він вирішив, чому я не живу в селі і не маю таких пригод. Ну, про це ми ще дізнаємося і почуємо багато версій, які пам'ятають же саме черкащани про тореадори з Васюківки. Ну, а зараз я пропоную розпочати традиційно наш ранок із руханки. Доброго раночку, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наше таке тренування і нарешті я спробую, що ж це таке за комплекс справ ТРХ. Я давно хотіла спробувати. Максим, сьогодні я потрапила до вас на ТРХ, тож розповідайте нам, що сьогодні ми будемо виконувати. Ми попрацюємо, зробимо основні вправи з петлями ТРХ. Дуже такий гарний тренажер, який можна використовувати вдома. Він причіплюється буквально до всього. Можна там до коробки дверей, можна працювати з ним в парку, на будь-яке дерево його вішати і можна тренуватися. Тобто такий тренажер універсальний, не займає багато місця і можна виконати велику кількість справ з власною вагою. Чудовий тренажер, мені вже подобається. Гадаю, з Вовою ми купимо в студії і будемо займатися прямо в студії ТРХ. А тож я пропоную розпочати і навчитися чогось простого. Деякі будуть правила, як ним користуватись. Він змінює своє, можна регулювати положення, довжину строп. Це робиться таким чином. Ви берете стропу, натискаєте на кліпсу і берете, виводите ТРХ з положення. Ми сьогодні його виведемо ось до жовтих міток. Да? Це положення М, середина. Тірекс. В принципі, можна розігріватися, розминатися одразу з цим тренажером, не обов'язково робити якусь додаткову розминку, спочатку просто виконуються звичайні рухи. Що важливо? Коли ми тренуємось на ТРХ, важливо знати техніку безпеки. Це все-таки тренажери, щоб не травмуватися, потрібно бути уважним. Що важливо? Стропа не має провисати, стропа в будь-якій вправі, в будь-якому положенні завжди натягнута. Коли ми тренуємось, ми дивимося на точку кріплення нашого ТРХ. Для того, щоб положення шиї було нейтральним. Зберігаємо концепцію нейтрального положення хребта у вправах. Деякі вправи можна робити з круглою спиною. Ну, ми будемо дивитися по своєму положенню. Нам потрібна спортивна спина, не так, кругла. Так, спортивна, сильна спина. І ми починаємо вправи, так сказати, з кінця вправи. Наприклад, найзвичайнішу вправу ми зробимо тягу до живота. Одразу розпочинаємо з такого руху. Лікті направлені вниз, шия відкрита і ми тримаємо ТРХ в натягненні. Для того, щоб збільшити навантаження, треба підійти ногами вперед. Для того, щоб зменшити навантаження, можна відійти назад. Да? Ви відчуваєте, що якщо ви підходите вперед, збільшується навантаження на руки. І так, лопатки до центру спини, кисті нейтрально, ви підходите вперед. Можна поставити ноги разом, можна поставити ноги от в таке положення, називається офсет, коли ви собі допомагаєте однією ногою. Випрямляємо руки і виконуємо рух для початку лопатками до центру спини. Потім, коли ви навчилися робити такий рух, ви додаєте згинання рук і доводите лікті до свого тулуба. Відпускаємо. Видих нагору, вдих вниз. Видих, тяга нагору, вдих вниз. Видих, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Так можна виконувати на кількість повторів або на час. Поставити собі секундомір там на 45 секунд, на хвилину і виконувати вправу в тому положенні, в якому ви можете. Якщо вам стало важко, ви відходите назад, можете, наприклад, продовжити вправу з меншим кутом.
О, так взагалі легко. Це вправа для спини. Так, тепер ми зробимо вправу для ніг. Ми поприсідаємо, і T-Rex тут виступає як помічник. Так само отримаємо натягнення стропи, лікті внизу, ноги на ширині плечей. Коли ми присідаємо, то таз виводимо назад, коліно в сторону і дивимось на точку кріплення T-Rex. Руки нам допомагають. Потім ми встаємо. Вдих, видих. Є велика кількість модифікацій вправи, коли ми можемо підніматися на носки після виконання вправи. Тягнутися якомога сильніше, відчувати, як працюють наші стегна, сідниці, спина, руки, але завжди тримайте T-Rex під натягненням. Угу. Стропи натягнуті. Можна навіть використовувати стрибки. T-Rex нам допомагає утриматися рівно. Спробуємо. І присіла, вистрибнула, присіла. Вистрибнула, присіла. Вистрибнула, присіла. Так. Можна використовувати випади. Підняти коліно, присісти і піднятися. Присісти, піднятися. Коліно залишайте над стопою, таз назад, корпус вперед. І піднімаємось. Можна робити навіть цей безопорним рухом, коли ми присідаємо і залишаємо ногу в повітрі. І встаємо. Ось зараз сконцентруйтесь на цій вправі, дивіться вгору і зробіть 10 повторів. Більше присідання, менше нахилу. Руки вам тільки допомагають. Дивитись на точку кріплення T-Rex. Це буде 10. Окей, добре. Так само є гарні вправи для вашої спини. Ви можете поставити руки вгору, стояти прямо вертикально, відвести таз назад, прогнутися, вирівняти спину, а потім встати, піднятися вгору. Вдих, видих. Вдих, розтягнути м'язи спини, подати ноги правильно і руки подати вгору. Вдих, видих. Шия відкрита. Окей. Можна так само використовувати цю вправу для того, щоб робити асиметричні вправи. Ми можемо з'єднати петлі ось таким чином, продівши одну в другу декілька разів і зробити натягнення. І виконати, наприклад, асиметричну тягу. Берете за T-Rex, рукою тягнетесь перед собою, ноги ставите широко і тримаєтесь за T-Rex. Потім, присідаючи, доторкаєтесь до підлоги, а потім повертаєтесь у вихідне положення. Видих, вдих і видих. Випрямили руку повністю і потім повернулася і сховала руку. Вдих і видих. Ой, ще два. І ще один. Супер! Це вправа мені сподобалась найбільше. Окей. Чим артистичніше вправа, тим краще. Ну, так само можна використовувати T-Rex для того, щоб присідати на одній нозі. Ми це зараз з вами теж зробимо. Зробимо ми це ось таким чином. Ви підходите, не розкриваєте і продягаєте T-Rex в ногу. Ось так. Відстрибуєте до мене обличчям. Коліно вперед. І відстрибуєте так, щоб у вас було натягнення і ви могли триматися наче за цю ногу. Так, ближче сюди. Є. Руки поставте ось таким чином, бігові руки. Тепер обережно, щоб не впасти, не травмуватись. Ви випрямляєте ногу і тягнетесь присідаючи, міняєте руки, присідаючи оцією рукою до мене. І потім повертаєтесь в вихідне положення. Не поспішаючи, на цю ногу тиску немає. Ви присідаєте на одній нозі. Вдих. Чином у нас не буде одна нога качатися? Буде. А ми потім поміняємо ногу. Спочатку. Зійдіть, я вам допомагаю просто зробити. Тепер ви просто присідаєте. Раз, руки бігові. І обережно на ногу не тиснемо. І підводимо коліно завжди під себе. Слідкуємо за тим, щоб у вас не було скручуючого моменту на коліне суглоб. Супер! Можна так само робити це ось таким рухом. Розвертаємось до T-Rex спиною. Руки так самі бігові. Вниз. Присіла. Піднялася. Присіла. Піднялася. А ще в мене проблеми з координацією. А проблеми з координацією вирішуються складною вправою. Руки перед собою. Поставили руки на підлогу. Випрямили ногу. Випрямили другу. Повернули. Піднялися. Проводимо з координацією. Вирішили. Давай ще разок. І вниз. Випрямила ногу.
планка і підйом. І ще разок. Тримай, тримай. Вниз, бачите, Ярек тебе тримає. Планка і підйом. Супер! Що ж, друзі, Т-рекс – це дійсно дуже чудовий такий комплекс вправ. Наступну свою таку міні-підготовку я передаю Володимиру Левченку. Сподіваюсь, він також спробує такі чудові заняття на Т-рекс. А вам продовжую насолодитися нашою програмою. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Настав час поговорити про щось смачненьке і вже таки збадьорившися. Так, поговоримо про смачненьке трішки пізніше, але зараз я пропоную все-таки продовжити тему Всеволода Стейка, тому що насправді ця людина, якщо згадати його біографічні відомості, то на рахунку метра вже 5 літературних премій національного масштабу. Ну а його всім відома трилогія Теодора з Носюківки внесена навіть до особливого почесного списку імені Андерсона. Уявіть собі, ось так у наші українці відомі в світі. Ну, між тим, життєвий та творчий шлях письменника починався у нелегкі часи. Саме його батько Зіновій Нестайко загинув у таборах. Під час нацистської окупації хлопчик з мамою ледь зводив кінці з кінцями. Однак мама не втратила сили духу. Замість того, щоб жалітися на долю, вона організувала підпільну школу. Так, ну а взагалі, якщо говорити вже про щось справді смачне, то Всеволод Стейк говорив, що він дуже полюбляє солодке, як і всі письменники, як і всі діти. От, ну і окрім того, говорив, що я до солодкого ставлюся з ніжністю, люблю шоколадки, печиво гарне, моя дружина пече хороший яблучний пиріг, я його також дуже люблю. Ось так, тому бачите, що в будь-якому разі, як він говорив, завжди потрібно залишатися трішечки дитиною. І, звісно, що діти полюбляють солодощі. Так, Вова, солодощі полюбляють всі, але мені цікаво, що підготував уже наш майстерний Андрій Крижанівський і чим він порадує нас сьогодні. Доброго ранку, Черкащина. На сьогодні, як і завжди, хочу порадувати вас якимось таким легеньким пирогом, якоюсь такою солодкою, смачною стравою. І найцікавіше те, що той пиріг, який я хочу вам показати сьогодні, тобто приготування цього пирога, він буде надзвичайно легкий у приготуванні. Такий пиріг можна готувати з вечора, для того, щоб подавати його до кави, до чаю зранку. Можна швиденько приготувати і зранку. Тобто єдине, що вам треба буде, це збивати зранку яйця. Можливо, це може розбудити ваших рідних, тому все-таки краще робити це з вечора. Отже, готуємо яблучний пиріг на швидкоруч. Для цього яблучного пирога будемо використовувати 4-5 свіжих яблук в залежності від розміру. Ну, от я взяв отакі яблука, 4 штуки. Крім цього, будемо використовувати пару яєць, порівну 150 грам цукру і 150 грам борошна, приблизно 100 грам вершкового масла, пів чайної ложки розпушувача і також дрібку солі. Ну, безперечно, яблука надзвичайно гарно поєднуються із корицею, тому в цей пиріг ми додамо ще і невеличку кількість кориці меленої. Що ми почнемо? З того, що почистимо миті яблука. Після того, як ми яблука почистимо, ми повинні обов'язково видалити насіння і всі неїстівні частинки. Тобто для цього нам буде краще їх порізати навпіл або на четвертинки. І вже ножем видалити насіння, суцвіття, а також плодоніжку. Плодоніжку ми відриваємо, зрізаємо ту частинку кірочки, яку ми не дістали в процесі попереднього очищення. Можемо зразу ж, як зазвичай, порізати на четвертинки і видалити насіневу цю коробочку ножем. Якщо є у вас така от нуазетна ложка, то можна з половинки одразу видалити цю частинку яблука. Коли ми порізали яблука, ми ріжемо їх на четвертинки, ми повинні порізати їх пластинками. Тобто не дуже тонкими, але і не дуже товстими. Буквально кілька, 3-4 мм товщина. Оці пластинки одразу ми можемо порізані яблука перекладати у миску, де ми, власне, будемо готувати повністю наш пиріг. Коли яблука порізані, ми беремо ще одну миску і випускаємо сюди яйця.
Варто зазначити, що вершкове масло, яке ми будемо використовувати, воно повинно бути кімнатної температури, м'якеньке, для того, щоб ми могли гарно його перемісити разом із тістом. Якщо масло у вас холодне, ви можете його злегка підтопити чи то на плиті, чи то у мікрохвильовій печі. Тепер до яєць ми додаємо цукор і також сюди додаємо дрібку солі. Все це ми будемо гарно збивати до такої середньої піни. Коли утворилася ось така піна, тобто не збільшилося у нас 2-3 рази, просто з'явилася невеличка піна, а цукор старано розмішався разом із яйцями, тепер ми додамо сюди масло кімнатної температури і все це переб'ємо до однорідного стану. Коли яйця змішалися із вершковим маслом, ми тепер можемо включати духовку, розігрівати до температури 160-180 градусів приблизно. І при цій температурі ми будемо випікати наш пиріг. Перш ніж його випікати, ми повинні закінчити приготування цієї яблучно-ядєчно-цукрової борошняної маси. Отже, в борошно ми перекладаємо пів чайної ложки розпушувача тіста. І все це разом для того, щоб цей розпушувач рівномірно розподілився з борошном і яблуками. Все це разом будемо просівати. І також сюди додаємо бажану кількість, ну от у мене тут приблизно чайна ложка кориці. Все це ми просіюємо на яблука. І після цього будемо додавати ось цю масу, яку ми вже збили. Ну і крім цього, ми повинні підготувати форму, в якій будемо запікати наш пиріг. Зверніть увагу, у мене форма скляна, вона невисока і досить широка. Це дасть можливість пирогу пропектися досить швидко і гарно. Можна поступити по-іншому, можна взяти тортову форму, більш високу, але меншу. В цьому випадку у нас пиріг буде вищий і досить таки також красивий. Форму можете обрати самі, яка вам більше подобається. Можна також використовувати і лотки для запікання. В будь-якому випадку форму ми повинні старано змастити вершковим маслом або ж маргарином. Для цього нам краще, знову ж таки, використовувати масло кімнатної температури. Ну і для того, щоб бути певним, що пиріг у нас легко вийметься з форми, ми повинні ще посипати і борошном. Борошна повинна бути небагато, борошно повинно рівним шаром лягти на вершкове масло. Для того, щоб у нас не було зайвого борошна, ми будемо його ось таким чином притрушувати і покривати не тільки нижню частину, а і бокові частинки форми. А залишок цього борошна ми повинні із форми видалити. Оскільки якщо у нас будуть такі ущільнення борошна на бокових частинках або по центру, то вони так і залишаться борошном навіть після випікання. Тому краще цю невеличку кількість борошна з форми видалити. Що ми робимо далі? Ми повинні поєднати усі складники, тобто в яйця ми додали вже і борошно, і розпушувач, додали також корицю. Тепер сюди переливаємо оцю масу, яку ми збили. І все це ми повинні перемішати, і фактично у нас вже буде готове і тісто, і, власне, начинка, два в одному. Тобто, як ви бачите, готується цей пиріг надзвичайно легко. Найголовніше зараз рівномірно це все розмішати. Ось ви бачите, у нас утворилась така густа маса. Найцікавіше те, що в процесі перемішування у нас це тісто стало густеньким, але за рахунок того, що там є в першу чергу вершкове масло, і крім цього у нас в цьому тісті присутній розпушувач, то в процесі випікання у нас утвориться гарненьке пухке тісто, і найцікавіше те, що воно матиме ще й рум'яну скоринку. Тепер ми все це розрівнюємо. У нас повинна бути однакова товщина, щоб тісто не підгорало. При бажанні можете в цей пиріг додати ще і родзинки чи горіхи. Все, духовка вже розігріта, пиріг я вирівняв і ставимо його випікатися.
Що ж, коли пиріг випікся, ми повинні його охолодити хоча б до кімнатної температури, і потім він легко виймається із форми, ну тим більше, що ми її гарно і підготували. Ось такий вигляд він має. Скажімо так, що у нас тут основа більше за все. Тут не тісто, а все ж таки яблука. Тісто тільки склеює все це докупи. Тепер ми, подаючи його до столу, можемо ще притрусити цукровою пудрою, і наш пиріг стане ще набагато красивіший. Безперечно, подавати його краще за все охолодженим повністю. І для цього нам треба буде тільки нарізати його на порції, перекласти на тарілочки. Ну от фактично і все. Я вам бажаю смачного, вдалого дня. До зустрічі! Доброго раночку, друзі, всі тих, хто до нас приєднався. Щойно ми бачили, як наш майстер Андрій Крижанівський готує такий яблучний пиріг, доволі смачно, просто є скучно. Для пирога це доволі таки швидко. Я сподіваюся, що на сніданок він завжди вам буде корисним. Що ж, друзі, оскільки ми сьогодні говоримо про Всеволода Нестайка. Знаєш, якби у нас так. В гостях був Всеволод Нестайко, ми б його пригостили цим пирогом, і я гадаю, що він би був не гірше, ніж готувала його дружина. Ну, насправді, за свого життя Всеволод Нестайко ще написав дуже багато таких цікавих афоризмів, які не раз використовував під час свого інтерв'ю. Тому я пропоную вам сьогодні згадати ці приємні такі цитати Всеволода Нестайка. Так, я розпочну. Найбільше мені подобається його вислів. Він говорив, коли я став по-справжньому дорослим, мені страшенно хотілося повернутися назад у дитинство. Догратися, досміятися, добушкетуватися. Вихід був один – стати дитячим письменником. Так я і зробив. І пам'ятаючи своє невеселе дитинство, я намагався писати якомога веселіше. Ну і продовження того, що, власне, Всеволод Нестайко полюбляв дитячу тематику, він завжди також і говорив. Я пишаюся тим, що не вийшов із дитинства і зберіг дитячу душу. Це підтримує мене у важкому і жорстокому світі дорослих і дає сили творити. Що ж, друзі, ну а також дає сили творити і музика, тож далі я пропоную нам послухати і подивитися музичну перерву. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні говоримо про дитячих письменників та дитячу літературу. І справді, знаєте, діти нині стали дуже сучасні, навіть використовують такі слова вже сучасні, яких ми останньою не завжди розбираємося. Тому я пропоную нам далі переглянути рубрику «Чого не розуміє моя бабуся», на якому ми дізнаємося, які слова молодь зараз використовує і як саме їх трактувати і перекладати для того, аби зрозуміти. У сленгу часто зустрічається слово «хайп». Значення слова «хайповий» означає «модний», «у темі», «знаєш, що відбувається у світі моди». Хайп – це те, що зараз модно. Хайп – це галас, плітки або навіть істерика навколо якоїсь людини або події. Найчастіше підлітки використовують це слово саме з таким значенням. Наприклад, хайп навколо гри Pokemon Go скоро вляжеться. Дієслово «хайп» є синонімом слова «піаритися» на чомусь або просто бути популярним і отримувати славу. Це слово часто використовують у своїх треках і спілкуванні реп-виконавці. У одного відомого репера трек так і називається «хайп». А слово «хайпанути» означає «відчути хайпа», тобто пропіаритися на чомусь. Тепер ви знаєте, що таке хайп. І теж можете трішки хайпанути. Yeah.
Доброго раночку, друзі! Сьогодні говоримо про дитячу літературу. Ми підготували для вас багато цікавого. Дізнаємося взагалі, чи полюбляють черкащани маленькі читати все в Нестайку, і чи досі вони знають знаменитий його твір «Теридори з Васюківки». Про це вже поговоримо з нашими гостями. Ну, а зараз, Вова, ти пам'ятаєш Всеволода Нестайку і його твір? Так, я зараз дам тобі навіть запитання на перевірку, чи пам'ятаєш його ти. Один із головних героїв Тореадорів із Васюківки. Ява. Ну, добре, добре. Я вже то думав, я заготував відповідь, думаю, зараз, Таня, неправильно відповість. Насправді цих героїв пам'ятає чи не кожен, але все-таки. Із моїх улюблених творів Всеволода Нестайки я полюбляю більше «Одиницю Зиману». Тому що насправді це точна розповідь із того, як ми себе вели в школі, як ми приїжджали на канікули. Це все, знаєте, таке близьке кожному хлопцеві, як правильно бешкетувати і наводити наскільки великого шороху для того, аби всі звернули на тепло. Бо я скажу, що у наступної гості ми дізнаємося про ще більше творів Всеволода Нестайки, адже я читала лише один, ти сказав мені вже інший, мене це зацікавило. Ну, а все це ми дізнаємося вже після невеличкого випуску новин від наших колег. За прогнозом черкаських синоптиків, у середу 30 січня температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Черкасах вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів. Хмарно, вночі дощ та мокрий сніг, місцями по області туман, вдень невеликий дощ. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря буде високою. За прогнозом синоптиків, наступної ночі на фоні температур близьких до 0 градусів очікується невеликий дощ та мокрий сніг, який посилиться в другій половині ночі та вранці до помірного, а в першій половині ночі можливе утворення туманів, переважно в західній частині області. На дорогах місцями ожеледиться. Надалі у четвертий-п'ятницю істотних опадів не прогнозується. До кінця тижня інтенсивність тепла дещо збільшиться. Доброго раночку всім тим, хто до нас приєднався. Ми дякуємо нашим колегам з новин та з погоди, розповіли нам свіжу та актуальну інформацію. Нагадаю, ми сьогодні говоримо про Всеволода Нестайка та про дитячу літературу. Справді, Всеволод Нестайко – це унікальний поет, представник сучасної української дитячої літератури. Для його творів характерний такий світлий погляд на життя, безперечно приємне почуття гумору, яке не залишає вас байдужими і потім залишається такий приємний позитив після його прочитання творів. Одноразово говорили, найзнаменитіший його твір – це, звичайно, що «Тореадори з Васюківки». Ну, але більше цікавих фактів ми, звісно, дізнаємося у нашої гості. Це бібліотекар Черкаської обласної бібліотеки для дітей Інна Косенко. Доброго раночка! Доброго ранку! Доброго ранку! Пані Інна, розкажіть, будь ласка, якісь такі цікаві факти про Всеволода Нестайку, які, можливо, дехто ще досі не знає? Ну, не знаю чи не знає, важко сказати, але я хочу одразу почати з поради тим людям, хто знайомий там дітей з творчістю письменників. От нас в школі як вчили? Народився, там, вчився там, то там таку-то освіту отримав. І пішли так по роках, які твори в якому році видані. Ну, погодьтеся, що це досить нецікаво слухати дітям у школі, тому ми в своїй роботі намагаємося давати дітям інформацію цікаво. І особливо, оскільки я працюю з категорією дітей наймолодшою, це до 4 класу, то ми стараємося розказати дітям про роки дитячі, що саме було цікавого в дитинстві. Ну от я вас слухала за кадром, ви сказали, що йому судилося стати письменником, це дійсно так. І знаєте, чому ми завдячуємо? Ми завдячуємо його дальтонізму. Справа в тому, що Всеволод Нестайко не розрізняв червоного і зеленого кольорів. Ось так. А він хотів стати капітаном дальнього плавання, так як в дитинстві дуже багато прочитав творів Жуля Верна, Миколи Трублаїні, ну і так далі, хто писав дуже багато про море, про пригоди. От він задумав із своїм товаришем, що він обов'язково стане капітаном. І от така вада зору йому в цьому завадила, так. І ми маємо письменника. Так що, мабуть, все до кращого. Такого факту навіть ми не знали. І ще є один цікавий факт, якщо в нас є час, я розповім.
Мама в нього була учителькою і, ну, здавалось би, мабуть, існує така думка, що у вчителів діти повинні хотіти вчитися. Ні, він вчитися не хотів, він страшенно не хотів йти до першого класу, і це він сам виклав в інтерв'ю газеті «День». Я нещодавно переглядала цікавий такий факт з його біографії. І його умовляла піти до школи його улюблена тітонька Зіна. Каже, я домовлюся з учителькою, що ти на уроках будеш ходити. Тобі дозволено буде ходити по класу між партами. Не хотів він сидіти, трішки був такий пишкітливий, напевно. І знову ж таки вже вмів читати і писати, тобто в першому класі йому там не було чого й робити. На цих умовах він погодився, у школу пішов. Ну і, звичайно ж, під час першого уроку він встав і пішов ходити по класу. Звісно, що на нього однокласники дивилися здивовано, ну як це так? Всі знають, що в школі треба сидіти тихо, слухати вчителя. Вчителька на нього не реагує, ну, попередили. Ну і тут стається несподіванка, йому однокласник ставить підніжку, Всеволод падає на підлогу, ну і зрозумів, що, мабуть, з класу відділятися не варто. Більше таких інцидентів не було, і Всеволод Зіновійович продовжував у школі вчитися. Ось такий ще був цікавий факт. Так. І от таке ми розповідаємо дітям, щоб їм було і цікаво слухати, щоб вони зрозуміли, що письменники – це ті ж самі люди, такі ж самі. В них було дитинство, в них були свої у житті пригоди. От, можливо, хтось послухає і вирішить, що він теж може стати письменником, щоб оце все описати. Ну, щодо Всеволода Нестайка, звісно, що і ваше покоління, наше покоління читало його твори, ми всі виросли на них. А запитання, чи сьогодні діти цікавляться творами Всеволода Нестайка, чи все-таки щось з'являється новіше, що забирається популярність? Ну, звичайно, що щось з'являється і новіше, сперечатися там із популярністю, наприклад, того ж самого Гаррі Поттера ми не будемо, але Всеволод Нестайко з української літератури – це номер один. На сьогоднішній день номер один. Ви, коли зайдете до нас в бібліотеку, просто знайдете на полицях дуже мало творів Нестайка через те, що вони всі вдома, на руках, як ми кажемо. Так, всі вдома. А от в якому віці найчастіше проявляють, можливо, інтерес до його творів? А в будь-якому віці. І дошкільнята, і старші діти. Ну, от Тореадори з Васюківки, там, можливо, ми далі про нього поговоримо. Будуть читати діти, наприклад, 4-й, там, 5-й клас, 6-й. От для них цікаво. А пригоди близнят-кузенят дошкільнята будуть читати. От пригоди в лісовій школі від 1-го по 4-й клас будуть читати. Для дітей приблизно так до класу 6-го. Та чому ми будемо говорити про дітей? Його читають, як я теж прочитала в одному інтерв'ю, від 2 до 102 років. Це справді так. Ну, ви зазначили, що Тореадори з Васюківки, чи вони користуються популярністю, як один із таких бестселерів? Так, звичайно, звичайно. Тореадори з Васюківки. Я не знаю, я сама особисто 4 рази перечитувала, і кожен раз читаєш і знаходиш щось для себе ще нове. Причому хочу зауважити той факт, що в дитинстві ми читаємо зовсім не так, як у дорослому віці. Повз нас проходять якісь моменти, можливо, там якісь соціальні. Ну, книжка просто про життя. Ти читаєш, ну так, і в тебе таке було, і ти так росла. Ну, ми знаємо, що у вас навіть гра створена, поєднана з творчістю цього письменника. От розкажіть детально, як виникла ідея і взагалі, що це за гра? Як виникла ідея? Ну, кожного року в світі відзначається 2 квітня День дитячої книги. 2 квітня народився Андерсен, через те присвячено саме до цього дня ця подія. І ми вирішили, що до цього дня було б варто і було б дуже гарно придумати щось таке незвичайне. І вирішили, що таки Всеволод Нестайко, мабуть, та людина, яка варта того, щоб, ну, зробити щось таке ах для нього. І ми зробили гру, гра-подорож «Лісова школа» називається, за мотивами його, знову ж таки, знаменитого твору «Пригоди в лісовій школі», «Незвичайні пригоди в лісовій школі». От, ми створили таку гру. Що діти там повинні виконувати, які завдання, можливо? Так. Які вони виконують там завдання? Ну, можливо, якщо допоможуть ваші помічники вивести на екран, я можу так розказати в процесі, бо в нас за рік прем'єра була в квітні, а за рік ми провели, ну, десь десяток разів цю гру. І от проводили її. На екран? Так. Ну, як бачите, у нас завжди народу дуже багато. Ми ділимося на 6 команд,
Команди називаються за іменами найкращих учнів лісової школи, а там вчилися всякі звірята, от лісова школа. Стараємося так зробити такий антураж, щоб було дуже схоже, що ми начебто знаходимося в лісі. От уроки, 7 уроків там у нас. Уроки також, так як прописані в книжці Всеволода Нестайка, там історія, лісова географія, лісова математика. Все, все з твору ми взяли. І знову ж таки ці уроки проводять і учителі, які також от, прописані в цій книзі. Там Пантера Ягуарівна, Бурмило Михайлович. От вони проводять ці уроки і дають дітям завдання. Там, наприклад, урок ведмежої мови. Ну, ми читаємо між рядків, що це урок рідної мови, то ми задаємо завдання, там, наприклад, підібрати синоніми до слів. От, діти підбирають синоніми, там відповідно отримують за це бали. За кожен урок вони максимум, он у вас на екрані зараз бачимо, як підбирають синоніми до слів. І мають за це вони найбільше 12 балів, як у школі. Ну, звичайно, найменше 1 бал, але ніхто цього не заробляє. Та взагалі там менше десятки, мабуть, не опускається. От і так за кожен урок. І кожен урок проводить, як я вже сказала, вчитель. Закінчується це все уроком фізкультури. Ну, мабуть, як у кожній школі, щоб вже діти могли розслабитися. І всі дружно, всі 6 команд встають і в нас фітнес їм Макак Макакович проводить. Це все дуже гарно, всі танцюють. Ну, не хочу спойлерити для тих, хто ще в нас на цій грі не побував, але все ж таки за фізкультуру всі отримують 12. Я вже сказала. Всі отримують 12. Ну, звичайно, мета цієї гри – популяризувати творчість Нестайка, спонукати до читання, популяризація читання. Хоча саме от лісова школа у нас на полицях не затримується, там особливо і популяризувати не потрібно. І знову ж таки, гра у нас відро, по четвертий клас ми її проводимо, і там у нас ще є така градація, підхід для другого класу трішки легше, завдання для четвертого важче. От хто ще не прочитав, обов'язково йде брати читати. Але знаєте, як радіють ті, хто читав, і вони побачили своїх улюблених героїв. Ну так, відчути все на собі, стати самому головним героєм цього всього спробувати, це, звичайно, треба мати майстерність. Ну, приємно, що ви таку річ придумали, інтерактив. Це для дітей, я думаю, викликає не лише позитивні емоції, стимуляції для того, щоб прочитати цю книгу, але і залишиться надовго в їхній пам'яті. Але й заохочення ходити ще більше до бібліотеки і читати, можливо, якісь інші твори. Ну, у Черкасах є досить багато дитячих письменників, а чи є такі, які зможуть повторити, можливо, успіх Всеволода Нестайки і стати на одну полицю поряд із ним і, можливо, отримати таку ж популярність і перечитувати? Ну, мені важко про це судити, сказати, чи хтось такий. В тому, мабуть, і сенс усього, що кожен письменник має бути унікальним, ні на кого не схожим. А те, що у нас є дуже відомі, дуже гарні дитячі письменники на Черкащині, це правда. І ми з ними постійно зустрічаємося. Це і Сергій Нусань, і Іван Дубінін. І Марина Павленко нас слухає, з Умані до нас приїздить, і багато-багато інших. І ось також нова зірка, я вважаю, вже засяяла на небосхилі Черкаського краю Анна Григорович, яка пише, я б навіть сказала, гостросоціальні такі. Але для дитячого легкі сприйняття книги, там як пригоди конячки Камелії. Ну, дуже багато в нас письменників, звичайно, дуже. А от чи діти їх полюбляють так же, як Всеволода Нестайку, і, можливо, знайомляться з ними? Обов'язково знайомляться, а як же? В тому році ми якраз десь, мабуть, рік пройшов, у лютому ми зустрічалися із Сергієм Носанем, написав новеньку книжечку, і дай йому Бог здоров'я, щоб він ще писав про природу, до любов до природи, як її треба берегти, і зустріч пройшла просто на ура. От та ж сама Анна Григорович, з нею ми взагалі кілька зустрічей провели. От діти до неї приходили на зустрічі, я її особисто попрохала, і вона не відмовила. Ми ходили в третю школу, там були дітки з інвалідністю клас, і з ними зустрічалися. Ну, всі слухають, всі приходять, діти їх знають, книжки читають. Ось так. Так. Ну, я пам'ятаю сам презентацію Сергія Носаня про його книжку «Рип'яшок». Він писав свого онука, але вона така стала досить популярна серед інших черкеських дітей. Це я також пам'ятаю. Ну, всі письменники світового значення признаються, що вони писали книжки, навіть про того самого «Хобіта» я читала. Писали книжки для своїх дітей. І вони раптом стають популярними. Так само було й з Лускунчиком Гофмана. Писалося для своїх дітей. А коли на загал потрапляє на широкий, добре, що вони їх не ховали.
Ну, взагалі існує нині така проблема, що діти читають частіше із своїх гаджетів, аніж беруть до рук звичайні якісь книги. От як ви заохочуєте, аби вони читали саме ось паперові книги і брали їх додому, а не використовували гаджети? Я вважаю, що нам не потрібно зараз, у нас час розвитку високих технологій, робити повстання льонських ткачів. Прогрес є, гаджети розвиваються, вони все нові й нові, не потрібно з ними боротися. Абсолютно. Це діло смаку. В мене в самої є електронна книжка, але я все-таки надаю перевагу читати книжку паперову. Мені приємніше. Я так думаю, що дітям також приємніше взяти до рук книжечку, відчути її тепло, її шорсткість оцих листочків, подивитися малюнки. До речі, в мене була розмова з одним хлопчиком, коли ми розповідали, що ось екскурсію по бібліотеці проводимо, і розказуємо, ось дітки для вас, спеціально такі книжечки із великим шрифтом, щоб вам було зручно читати, з малюнками. І він мені каже, а мені не потрібно малюнків. Чому? Тому що, каже, моя уява тоді не працює. Я люблю читати без малюнків і сам уявляти, про що там йде мова. Дуже цікавий такий хлопчина. Так що, ну, я взагалі-то вважаю, що от такі дітки маленькі, нашого віку, які ми обслуговуємо до 4 класу, все-таки, все ще надають перевагу читанню паперової книжки. Ось так. Ну що ж, ми вам дякуємо. І я хочу попросити нашу творчу команду підготувати саме сюжет опитування до Всеволоданестайки. І, Паніно, ще таке наостанок питання. Взагалі, от, що б ви порадили, як бібліотекар, прочитати діткам? Із Всеволоданестайка? Так. Із Всеволоданестайка, звичайно, «Пригоди в лісовій школі», бестселер номер 1, премія Лесі Українки в літературі в дитячій. Ну, «Торадори з Васюківки», само собою. Обов'язково треба читати, кожен для себе щось там знайде. Ну, і решта, всі книги, і «Одиниця з обманом», і «П'ятірка з хвостиком», і «Пригоди близнят-козенят». 30 десь, мабуть, назв творів є у творчості Всеволоданестайка, написано за 50 років творчості, і вони всі варті уваги. Я не можу сказати, що одне читайте, а друге пропустіть. Треба все прочитати. Насправді треба все. Ось так. Що ж, ми вам дякуємо за таке спілкування, за цікаві факти. І нашим телеглядачам пропонуємо переглянути, чи пам'ятають саме наші працівники телеканалу щось про Всеволоданестайка і його відомий твір. Я знаю цього письменника, читала його книгу в дитинстві «Тереодори з Васюківки». Чесно, вже не пам'ятаю про що, знаю лише, що головного героя звати було Ява, що він втік з дому, і що вони... Книга взагалі про пригоди, про те, як він там на шлюпці плавав, про те, з ним що траплялось. Була, я пам'ятаю, дуже цікаво, я прочитала її дуже-дуже швидко, і я дуже-дуже просила батьків, щоб вони мені купили саме цю книгу. Ну, і в дитинстві були дуже приємні відчуття, ну і вони до сьогоднішнього дня залишилися від прочитання книги. Тереодори з Васюківки, знаєш, що написав Всеволоданестайко, про нього я, ну, якось так склалося, що я нічого не знаю. Твір читав раза 2-3 точно, пам'ятаю, як Ява і Павлуша копали метро під Свинарником, як вони їздили в Київ, катались на, знову ж таки на метро. Це така класика дитинства. Твори цього письменника мені подобаються тим, що там іде така класна жива мова. Ти коли читаєш, ти проживаєш з його героями життя. І ось ці хлопчаки, які, життя яких сповнене пригодами. Я пам'ятаю, коли читала, вони мені були дуже близькі і хотілося, щоб у мене було ж таке різнобарне дитинство, як у цих хлопчиків, щоб було, як кажуть, потім що згадати. І саме ось цей письменник, він наскільки близький до дитячого сприйняття світу, ось такого бешкітливого, незаангажованого, щирого, коли твій день наповнений такими багатими подіями, коли твоє дитинство сповнене справжніми якимись такими витівками, можливо, якимись не дуже хорошими для дорослих, але для тебе ці витівки дають впевненість у собі і можливість дорослішати.
Колись давно, я не пам'ятаю, в якому класі, але ми вивчали цей твір. Я конкретно там якихось розповідей, уривків так смутно пам'ятаю, але я пам'ятаю, що весь клас, усі мої однокласники були під великим враженням від цієї книги. Всеволод Нестайко був один з моїх найулюбленіших письменників, а його книгу «Тореадори з Васюківки» я взагалі сторінками могла цитувати на пам'ять. Я тоді навчалася у 5 класі, коли моя вчителька української мови Катерина Кіндратівна вперше почала нам читати цю книгу. Це був кінець навчального року, вже, власне, всі уроки закінчились, але ж до 25 травня ще було кілька днів, і от вона нам каже: «Сідайте, дітки, я вам щось почитаю». І коли вона почала читати, ми вже просто з перших сторінок лежали просто на партах від сміху. І перше, що я потім зробила, я пішла додому і по дорозі зайшла в бібліотеку, взяла книгу Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки», і відтоді не тільки в мене, а й у мого тата і мами це стала одна з найулюбленіших книжок. Ми просто, ну, якщо не кожен день, то раз на тиждень це точно читали, перечитували, сміялися, і вони, причому, пам'ятаю, реготали не менше від мене, від різних витівок і Яви та Павлуші, які описані у книзі. Це був мій улюблений твір, я його дуже обожнювала, це були такі дуже класні вечори, коли я дозволяла собі сісти і насолодитися твором. Я пам'ятаю цих двох хлопців. Я не скажу, що вони були бешкетниками, вони були наскільки веселими, позитивно зарядженими. І коли я читала їхнє блукання у кукурудзі, як вони там розважалися, як вони проводили час вдвох, мені було навіть трошки заздрісно, що у мене немає такої подружки, і що я проживаю у місті, а не у селі, і що у мене немає такої змоги там блудити десь полем, до тих тварин, так, які тримають у себе в селі люди. Тобто це твір, який дозволяв насолодитися таким сільським життям. І ось я, будучи городянкою, якось паралельно проживала своє дитинство у селі завдяки цьому авторові. Що ж, друзі, ось так наші працівники телеканалу знають творчість власне Всеволода Нестайки. Приємно, що багато із них має навіть досвід прочитання цієї книги і згадує цілими уривками перше знайомство із Всеволодом Нестайком. Що ж, ну, а нас настає час музичної перерви, тож після неї ми повернемося до роботи у студії. Що ж, друзі, ми будемо продовжувати говорити про дитячих письменників, а зараз передаємо слово нашим колегам з новин. За прогнозом черкаських синоптиків, у середу 30 січня температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Черкасах вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів. Хмарно, вночі дощ та мокрий сніг, місцями по області туман, вдень невеликий дощ. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря буде високою. За прогнозом синоптиків, наступної ночі на фоні температур близьких до 0 градусів очікується невеликий дощ та мокрий сніг, який посилиться в другій половині ночі та вранці до помірного, а в першій половині ночі можливе утворення туманів, переважно в західній частині області. На дорогах місцями ожеледиться. Надалі у четвертий-п'ятницю істотних опадів не прогнозується. До кінця тижня інтенсивність тепла дещо збільшиться. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні ми говоримо про дитячу літературу та черкаських письменників. Так, і справді, оскільки ми сьогодні говоримо про таких дитячих письменників, то і на гостину ми запросили до нас нашого друга, нашого гостя. Це письменника Олександра Прилуцького. Доброго ранку, Олександре! Вітаю. Розкажіть, будь ласка, коли саме ви розпочали писати дитячі книги? Книги? Ну, це питання риторичне, тому що все життя моє фактично залежить від того, що я творю із дитинства. Писати саме для дітей я почав у 90-х роках. Пописував вірші, пописував оповідання. І от саме порада такого відомого
письменника, як Кость Кирилович Світличний, який редагував твори, навчав нас, бо я відвідував літературне об'єднання імені Василя Семененка. Побачивши мої дитячі твори, він сказав, це твої. І от із 92-го року я зосередив свою увагу саме на дитячих творах. Та й підштовхнуло те, що вже в мене на той момент була сім'я, вже дітки були. Моя доця мала на той час 6 років і ходили в садочок. І коли от засилля російської мови, коли дитина йде і тобі дивиться на природу і каже «воробець» сидить, тут вже і виникало питання, що дітям нашим треба пропагувати, навіть інколи нав'язувати українську рідну мову. І от на той момент я і звернувся до простіших творів – це «Загадки». Перша книжечка моя вийшла «Віршовані загадочки для Петруся і Наточки». І от в тих, якраз в тих творах легко запам'ятовувалася і мова, як казав Кость Світличний. І практично діти пробували відгадувати. І це все, як кажуть, прив'язувало до довколишнього світу. На той момент якраз у мене, це був 94-й рік, у мене зразу вийшло у світ дві книги дитячих. Вони, справді, невеличкі були, пов'язували тоді, щоб вони здешевлювалися, то ми їх робили троє в одному. Тобто це була книжечка для читання, розфарбовка, ну і ще зав'язувалися деякі такі енциклопедичні подання. Далі вже було «Під зелений дубок заховався дідок», «Загадочки, квочки» – це все на той момент, коли потребувалося, справді, в школі і в дитячому садочку. А, до речі, при створенні таких книг, що найбільше важливо враховувати при написанні їх для дітей? Ну, перш за все, твори повинні бути зрозумілими для дітей і легко запам'ятовуваними. Коли дитина може вірш або загадку, або якусь скоромовку швидко вивчити, це великий плюс. І в даній ситуації, мабуть, в мене таке виходило, тому що далі пішли вже в мене книжечки і «Справжні козаки» – це поетичні твори про поведінку тих самих дітей, про стосунки дітей і тварин. І, як кажуть, воно якось так все зв'язувалося, бо зверталися вже далі до мене працівники ДАІ і просили, от дуже часто діти попадають у ДТП, треба їх якось вберегти. І в мене народилася тоді вже і книжечка «Правила дорожній знать повинен кожен». Угу. Така і соціальна ідея. Теж у віршованій формі, всі пригоди. Там головні герої були зайчик, лисичка. І от зображено було зайця такого розбишаку, який перебігає автостраду або катається на санках біля дороги із гірки і попадає під автомобіль. Все це розігрувалося в таких ситуативних пригодах. Подавалося дітям, щоб вони легко запам'ятовували і справді засвоювали цей матеріал. Були і математичні задачі, логічні математичні задачі. І, до речі, хочу сказати, що з тих часів от арифметика, вона перевидавалася уже, мабуть, разів 8. І все одно вона на порядку денному. Вчителі просять її для дітей. І ми їх, як у видавництві, матеріал використовуємо для того, щоб справді вона була дидактичним матеріалом. Так далі була і веселкова абетка у мене. Це невеличкі твори, катрени з алітераціями, які допомагали дітям оволодівати абеткою, це особливо дошкільнятам, і запам'ятовувати ті віршики, в яких закладено поведінка через образ тварин, поведінка дітей. Дехто із маститих, коли я зустрічаюся, вони кажуть, ти тут же ж такий гумор заклав у цих 4 рядочки. Ну, звичайно, коли вже
довго пишеш, особливо зустрічаєшся із діточками на зустрічах у школі, десь у спеціальній літературній зустрічі, багато чого підкреслюєш для себе. Та й особливо зараз то багато чого мені надихають мої онуки, троє онучат у мене, дівчаток, які часто, буває, приносять такі перли, що хочеться справді покласти їх в оповідання або в якусь сказочку. І справді вже на теперішній момент у мене вийшло у світ 23 книжки дитячих. Загальний тираж 250 000, і це ті книги, які розійшлися по Україні. Ну, от сучасні діти, вони постійно із гаджетами. Як їх зацікавити звичайними книгами, аби вони хотіли взяти її до рук і прочитати? Ну, перш за все, це залежить від батьків. Тому що, коли батьки намагаються привчити дітей до книги і самі люблять книгу, тоді обов'язково в них поєднується, як кажуть, контакт створюється. І коли дитині приносять нову книгу, то з самого початку треба почитати разом. Батькам, чи мамі із діточками, чи таткові. Але це треба робити разом і обговорювати. Часто допомагає, звичайно, такі простенькі книги, як книга «Розфарбовка». Тому що в нас зараз кажуть, та, ми можемо із інтернету от витягнути, зробити. Да, в інтернеті є, це, як кажуть, такий довідник наш, який можна підчерпнути все і витягнути звідти, віддрукувати. Але книга є систематизованим матеріалом, системним матеріалом, який, коли є, знаєте, такий професійний підхід, що пов'язаність виховного моменту, навчального моменту, тоді книга стає справді настольною для діток. І інколи, ну я не кажу, що ми повинні поставити хрест на електронній книзі. Книга буде існувати, все одно електронна, будемо користуватися інтернетом, але ми знову ж повернемося до того, що зараз, от я вчора прочитав дуже цікаву таку інформацію, що англічани повернулися до паперової книги. Півмільйона діточок в Англії зараз в черзі стоять в бібліотеку саме за паперовою книгою. Значить, і нас теж це чекає. Тому ми повинні готуватися і, по крайній мірі, виховувати наших дітей, що книжка все-таки паперова, вона має перевагу, її можна полистати, можна повернутися, як кажуть, до того місця, де було найцікавішим. Оце, мабуть, і перевага цієї книги. Та і папір, і малюнок, і оформлення, це все, як кажуть, тому що теперішня книга, вона наскільки конкурентна, в середовищі вже книжковому, на книжковому ринку ми вже не можемо просто так робити книгу, яка просто видається. А книга вже повинна бути якимось мистецьким витвором. Саме так. До речі, ми от нещодавно побували в Олександра Прилуцького у видавництві і дізналися, як саме йому ж вдається створювати ось ці всі книги за тими порадами, які він дає. Тож я просто зараз пропоную вам переглянути сюжет, а потім ми повернемося до розмови і дізнаємося, які книги видаються на часі. Як визначають люди з обмеженими можливостями, їм складно знайти роботу і працювати повноцінно. Але це не про Олександра Прилуцького. Маючи вади і зором, йому це не заважає бути директором і засновником видавництва. Наше видавництво постійно в русі, постійно в пошуці. Хочу сказати, що зараз ви ось бачите, що у нас лежать рукописи книг. Доволі такі солідні рукописи. Раніше Олександр працював за друкарською машинкою. Зазначає, що йому це знадобилося, аби освоїти комп'ютер. І ось зараз, коли вже є нові технології, є програми спеціальні для незрячих, я зараз працюю саме із комп'ютером, маючи такого помічника, який дає при написанні, він озвучує слова, букви, слова, речення, навіть повністю текст. Я його можу писати і також редагувати. І чужі твори так само роблю, працюючи над цим текстом.
мені треба знайти відповідно якусь сторінку. Я ось натиснув. Страниця 47, 15, описівка, розповіді, швидкими, мілими рухами, згортали дерев'яними лопатами. Бачите, є 47 сторінка, і ми на цій 47 сторінці вже відтворюємо речення. Ось. Настил солі накидали на двохколісні візки, полицюваті хлопляки, дещі, плітки, час і часу. Отаким чином цей текст озвучується. Нині видавництві продовжують роботу над створенням літератури для дітей слабозорих та з вадами зору. Ми спеціально їздили до на міжнародний семінар, де чітко обговорювали видання засобів навчання для дітей. О, і саме зважаючи на ті поради, на ті рекомендації, ми зараз робимо саме книгу в такому вигляді. Тобто це книга для поєднання для слабозорих і незрячих. Зліва у нас чітко визначені кольори для сприйняття слабозорих дітей. З іншого боку у нас брайль і рельєфний малюнок зверху, щоб дитина могла рукою прочитати цей брайль. Приклад ось у нас отакого типу. Тут вже видно, є повнокольоровий малюнок із написом. І ось крапковий варіант відтворення цього тексту. Власне, прикладом Олександр доводить, що кожна людина пристосовується до всього і розвивається у всіх напрямках, коли має бажання і натхнення до роботи. Що, друзі, ось так працює пан Олександр. Бачимо, що це йому допомагає от створювати такі книги, і незважаючи ні на що, він їх робить для дітей із душею. Пане Олександре, у мене з'являється питання. Ми подивилися, що справді ваше видавництво працює над такими книгами. Чому ви вирішили їх створювати, і яка, можливо, складність є при їх створенні? Ну, ви знаєте, у нашій країні чомусь створилася прогалина. Увага до книги для дітей, для людей з обмеженими можливостями чомусь якось так знівелювалася, і був великий розрив. Держава цьому не приділяла уваги, спонсорам вважалося, що це не потрібно. І навіть якщо брати статистику, то люди з обмеженням зору, вони багато втратили за останні 5 років, навіть більше, навіть за 7 років, якщо так брати по хронології, то постачання у бібліотеку, спеціалізовану бібліотеку у нас в Черкасах, а в нас їх є 4, це центральна у Тосі і по області. Надходження особливо книг брайлем або озвучених наскільки зменшилося, що люди перечитували уже старе, а найбільш читабельними все-таки вважалися це люди із втратою зору, тому що це їхнє життя, книга – це їхнє життя, і вони саме у цьому жили в цьому світі. І ми, зважаючи на те, що все-таки освіта в Україні, прийнято закон про інклюзивну освіту, і використання літератури, особливо засобів для дітей із втратою зору, наскільки були мінімізовані, що і справді доводилося і тій самій школі номер 16, і індивідуально діткам шукати книжки, які допомагали б їм у навчанні. Зараз вже так якось стабілізується, якось розвивається інклюзивна освіта. Це введення діток із вадами слуху, вадами зору у суспільство, тобто рівні можливості для дітей отримувати освіту у будь-якому місці і будь-яким способом. Тому ми, звичайно, звернули увагу на це. І маючи уже такі книги, як та «Арифметика сороки», яка у мене розійшлася більше, ніж 100-тисячними накладами, я порадився із університетом Драгоманова, а там є все-таки факультет, який зосереджує свою увагу і науково підходить до розробки книг, підручників, посібників різних для дітей із обмеженням зору.
І вони справді підтримали нашу ідею. Підтримала цю ідею і Національна асамблея людей з інвалідністю, які справді розвивають, ви, мабуть, чули про інвалспорт, яким опікується Валерій Михайлович Сушкевич. Так само і тут цей напрямок вони підтримали. Ми разом з ними популяризували і дещо докладали зусиль. Перше їхнє видання вони спробували самі, а тоді ми підключилися, відверто кажучи, до подібного напрямку. І зараз є ціла, існує ціла програма. Розроблено... Це не одна книжка, а ціла програма. Так, у нас зараз розроблено 4 книги саме такого посібникового навчального напрямку. Для, особливо для дітей перших, ну, дошкільнят і перших класів, щоб вони справді сприймали оцю систему Брайля, щоб вони вивчали його і навчалися, звичайно, сприймати світ через той самий рельєфний малюнок. Є діток багато, які мають якийсь відсоток зору, то ми адаптували, звичайно, малюнки, які є чітко визначеним кольором, щоб дитина могла розгледіти його і сприйняти таким, яким є він, яким вони бачать цей світ. О, і зараз ми дещо пробуємо працювати із спонсорами, звертаємося до нашої обласної адміністрації, щоб все-таки підтримали цю нашу програму. І справа в тому, що люди відгукуються. І дякуючи їм, найближчим часом, я думаю, протягом місяця, ми видамо першу книгу нашу, яка буде називатися «Арифметика». Це, до речі, моя книга авторська. Але я із того, маючи з того досвіду, який вже використовувався і в школах, і в тій самій 16-й школі, де є ці дітки, спілкуючись з ними, я все-таки вибрав цю книгу, щоб вона допомагала діткам не тільки оволодівати мовою, вивчати ту саму брайлівську грамоту, а і математику, логічні ще задачі. Пане Олександре, ми вам дякуємо, що ви до нас завітали. Насправді, у нас ще є також сюжет, як створюються саме ці книги, тому нашим телеглядачам ми пропонуємо прямо зараз його переглянути. Від абетки до кобзаря, чи не всі ми, рано чи пізно, читаємо книги. Тримаючи в руках новеньку книжку, виникає бажання чим швидше її прочитати. Проте як самі видавці створюють книгу, аби вона стала успішною? Починається все з автора. Із задуму автора. Тому що те, що творить автор, він приносить у видавництво. Рукопис або електронний матеріал ми беремо до своїх, як кажуть, джерел і починаємо його опрацьовувати. У видавництві працює багато людей, які отриманий текст редагують, опрацьовують і художньо оформлюють. Однак після отримання тексту його починають ретельно вичитувати. Дивлячись, в якому стані приходить текст, буває два варіанти. Буває, що вже електронному носії, інший варіант – це старого зразка, це приносять текст і нам слід його буде набрати. Якщо набирати, ми його набираємо, укладаємо, робимо макет. Олександр робить макет, надає мені, я його вичитую. Відбувається перша вичитка, надаємо автору. Автор, якщо узгоджує ці всі правки, тобто, як ви бачите, ось один із варіантів вичитки, автор узгоджує, вноситься і відбувається друга перевірочна, остаточна вичитка. Найбільша складність у роботі – це переконати автора внести правки. Для цього необхідно об'єктивно і переконливо вказати на недоліки, аби дозволити їх відредагувати і покращити текст. Розумієте, авторське – це як золото своєрідне, і кожен хоче це золото своє зберегти. Дуже часто стикаємося з тим, що хоч і неправильно, і суржик, і не в тому відмінку, але автор настоює на своє. Намагаємося всіма силами показати і по правопису, і зразки. Ось дивіться, це неправильно, і давайте зробимо по-іншому. Перед поліграфією передостаннім етапом є оформлення. Дизайнер розташовує зображення на сторінці, відповідає за підбір кольорів та відновлює розмір і якість фото. Адже кожна книга, як і автор, це індивідуальність. Мені автор надає текст або в цифровому вигляді, або надрукованому на листках, а я вже з нього роблю макет книги, по якому цифровий варіант книги, яка вона буде сама по собі.
Найбільше уваги у видавництві надають дитячій літературі, адже кольори мають велике значення для сприймання тексту дітьми. Обов'язково воно підбирається, тобто вибирається автором або нами вибирається технічним редактором нашим, вибирається під який текст буде готуватись малюнок, потім художник малює цей малюнок і потім вже вставляється вже в тому місці тексту, де він, куди його готували. Після літературної вичитки, дизайнерської і художньої обробки, а також технічної перевірки, текст надходить до етапу затвердження. Коли уже дизайнер допрацьовує роботу і автор ставить підпис, дозволяє друку, ми книгу запускаємо поліграфію. В електронному вигляді книжка надходить до друкарів, які роблять розкладки та металоформи, які разом із чотирма кольорами надходять до друкарського верстату. Є технологія, і ця технологія відповідно дотримується. Пройти від друку до формування безпосередньо блока книги, накидання обкладинки, ну і звичайно упаковки. То ми сьогодні покажемо, як підбирається книжечка, яка друкована зошитом. Просто підбирається зошитом. Це одруковані сторінки, і вони підряд підбираються. От це дитяча книжечка, така допоміжна для перших класів і підготовчої школи. Абетка. Як саме це відбувається? Як саме відбувається? Це готується макет, одруковується, і по сторінках підбирається книжечка одна за одною. Якщо більше книги йдуть книгою, блоками, от, тоді підбирається блоками. Кожен блок. Збивається вона і виходить книжечка. А потім накладається обкладиночка, накидається, так. І виходить оце вже до обрізання. Це вже шита, вона вже повинна полежати і злежатися, тому під пресом. Шитися і обрізатися. І виходить у нас книжечка. Ось так створюють книгу. Нині видавництві працюють над новими виданнями, з новими авторами, роблять усе необхідне для того, аби витримали в руках і читали якісну та сучасну книгу. Що ж, друзі, ну а далі ваш ранок продовжать наші колеги із новин, які продемонструють свіжий та актуальний випуск. За прогнозом черкаських синоптиків, у середу 30 січня температура повітря по області вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла, вдень від 0 до 5 градусів тепла. У Черкасах вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень від плюс 2 до плюс 4 градусів. Хмарно вночі дощ та мокрий сніг, місцями по області туман, вдень невеликий дощ. На дорогах місцями ожеледиться. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Атмосферний тиск знижений, наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря буде високою. За прогнозом синоптиків, наступної ночі на фоні температур близьких до 0 градусів очікується невеликий дощ та мокрий сніг, який посилиться в другій половині ночі та вранці до помірного, а в першій половині ночі можливе утворення туманів, переважно в західній частині області. На дорогах місцями ожеледиться. Надалі у четвертий-п'ятницю істотних опадів не прогнозується. До кінця тижня інтенсивність тепла дещо збільшиться. Друзі, повертаємось до роботи в студії. Дякую нашим колегам з новин та з погоди, розповіли нам актуальну інформацію. Ну, а в продовження теми такої дитячої в нас ще є заготовлений один матеріал, після якого ми поспілкуємося з гостем. Таню, про що у нас матеріал? Так, як історик і великий книголюб Григорій Голиш вирішив зібрати аргументи на користь книги. Протягом багатьох років він збирав такі цікаві факти для свого видання. Деталі знає наша колега Галина Компаніць, тож дивімося її сюжет. Книга – унікальний винахід людства, а бібліотеки були одним з найцінніших духовних надбань різних країн та цивілізацій. Однак останнім часом, на жаль, попри унікальну наповненість фонду і цікаві форми роботи з читачем, наші бібліотеки порожні. Тому директор наукової бібліотеки імені Максимовича Черкаського національного університету Григорій Голиш зробив колосальну роботу – упорядкував книгу про книгу. 2300 вибраних мудрих думок про книгу та читання. Я побачив, що, на жаль, інтерес до книги
падає, ну чого гріха таїти. На жаль, ми бачимо напівпорожні читальні зали, і це проблема не лише наша, це проблема бібліотечної системи усієї України. На велику біду і в цьому плані, і ми на фоні Євросоюзу явно програємо, бо там навпаки, після того, як перехворіли електронною хворобою, повертаються до традиційної книги і усвідомлення її величезного значення. Було чимало наукових і любительських спроб опрацювати подібний матеріал про книгу. Однак писалися вони років 70 тому і мали досить фрагментарний характер. Як історик і великий книголюб, Григорій Голиш вирішив зібрати аргументи на користь книги. Оце й було головною мотивацією про її високошляхетність книгу сказати словами і народної мудрості, і словами найвідоміших людей всіх часів і всіх народів. 5 років пішло у Григорія Михайловича на цю кропітку, але благородну справу. Він опрацював величезну кількість джерел, більше 500 книг, інтернет-видання, усе ретельно перевіряючи, вислови у соціальних мережах тощо. Дякує своїм колегам-бібліотекарям і доцентру кафедри англійської філології Олені Кресень за допомогу підготовці книги. Тут акцент зроблений саме на сентенції про книгу, які висловлені українськими, в тому числі сучасними авторами, значна частина з яких ніколи не фігурували як автори афоризмів. Додам до цього і те, що і наші відомі земляки, майстри літературного слова, як от Сергій Носань, Валерій Кикоть, Василь Захарченко, Григорій Дігтяренко і колишня очільниця обласної ради Валентина Коваленко та інші, вони також тут репрезентуються у цьому виданні як автори прекрасних, чудових висловів. Книга складається з 2 розділів – «Надбання народної мудрості» та «Вислови відомих людей про книгу і читання». Цей 2-й розділ – найбільший. Однак Григорій Михайлович зробив дуже цінну працю в цій царині. Указав повне ім'я автора вислову, його написання рідною мовою і коротко внесок цієї людини у світову історію. Крім того, всі прозові сентенції зарубіжних авторів переклав українською мовою, а за переклад віршованих дякує до Центру кафедри української літератури та компаративістики поетесі Ганні Синьок-Клименко. Загалом, вислови змушують замислитися над багатьма речами зі світу книг, переконаний Григорій Голиш. Наприклад, вхід до бібліотеки Рамсеса II, єгипетського фараона-завойовника великого, написано «Душевні ліки». То це тим усяким цинікам і скептикам, які кажуть, та подумаєш, там книга, я дядько інтернет все мені скаже, то це якраз відповідь на їхні питання. Або середньовічна бібліотека. Тут мертві живуть, тут німі промовляють. Ну, краще й не скажеш. Книга повинна мати і наукову цінність, аргументованість, переконаний Григорій Михайлович, тому ретельно виписав бібліографію та іменний показчик. Це набагато полегшує орієнтування в тексті. Чого ж ігнорувати це? Ну, звісно, що там є і перелік умовних скорочень, звісно, є посилання, звідки почерпнути цю інформацію, близько 200 там джерел різних, і annotation англійською мовою. Аби зацікавити любителів не тільки серйозних жанрів, але й легких, автор скомпонував додаткові розділи книги – загадки, цікавинки зі світу книг, вислови із соціальних мереж, бувальщини у бібліотеках, навіть бібліоляпи. Словом, на всі смаки. Книга – маленьке віконце, а через нього весь світ видно. Ну, краще й не скажеш. А от Феліція Жанліс, наприклад, як гарно сказала, що ті, хто читають книги, завжди будуть керувати тими, які дивляться телевізор. На жаль, ошатно оформлена книга має мізерний наклад. 100 примірників видано коштом Черкаської облдержадміністрації і ще 170 – коштом спонсорів, аби книга потрапила принаймні у Центральні бібліотеки України та провідних українських вишів. Тож усі охочі зробити добру справу для духовного та інтелектуального розвитку людства можуть прилучитися до благородної справи до видання. Іншого, більш
надійного джерела отримання знань, а відтак і отримання стартового майдану у велике життя, основи подальших життєвих успіхів. Годі шукати, як книга. І в цій книзі якраз і знайдете аргументи щодо висловленого мною. А бібліотеки чекають усіх нас до чарівного світу книг і скарбниці людської мудрості. Отримати тут ліки для душі та розуму. Доброго раночку, друзі! Прокидайтеся разом з нами. Сьогодні ми говоримо про дитячу літературу. Вже розповіли вам багато цікавого, але час поговорити і про ті події, які відбудуться вже зовсім незабаром, а саме завтра. І за роки активної мистецько-просвітницької діяльності, завдячуючи самовідданій праці кожного з колективу, Академічний симфонічний оркестр піднявся на такий високий рівень виконавської майстерності, завоював популярність не тільки на Черкащині України, а навіть на міжнародній арені. Так, і в перебіження виступи цього оркестру, вони роблять якесь таке повне душевне піднесення. Ти чуєш, і тебе наче мурашки по тілу, хочеться слухати ще і ще. І незабаром, а саме вже завтра, 31 січня, о 18:30, відбудеться концерт оркестру, про який ми детально поговоримо із нашим гостем студії. Це Олександр Дяченко, диригент Черкаського академічного симфонічного оркестру, заслужений діяч мистецтв України. Доброго раночку, Олександр. Доброго ранку. Пане Олександре, ви неодноразово вже бували в нашій студії, але, можливо, для тих, хто не знає, розкажіть нам трішки таке історії створення цього колективу. Ну, якщо коротко, симфонічний оркестр існує з 12-го року, це досить молодий колектив. А більше скажу, він заснований на базі камерного. У нас був камерний оркестр, створений в 1992 році, який теж досить успішно, на мій погляд, працював. І зараз ми даємо інколи програми з складу камерного оркестру. Ну і потім склалися так обставини, це добре, що вони так склалися, що обласна наша державна адміністрація знайшла кошти, знайшла можливість створити на базі камерного оркестру симфонічний оркестр, що було в 2012 році і зроблено. А чому ви вирішили поєднати своє життя, власне, із оркестром і от взяти себе за професію диригента? Чому так вирішили? Ну, мабуть, нічого не бувало в житті випадкового. Я навчався, закінчив музичну школу, училище по класу баяна. А потім уже, навчаючись в консерваторії по класу баяна, я закінчив Донецьку консерваторію першу, пощастило мені з викладачем по диригуванню, який зумів втілити у мене, мабуть, любов до цієї професії, який мене підбурював завжди. І, ну, і так стало, що я полюбив це. А це ж така відповідальність – керувати всім хором і всім оркестром. Ви знаєте, це розумієш, коли вже становишся за колектив, тоді ти розумієш, яка це відповідальність. А коли ти студент, ти ще цього не розумієш. А дійсно, от що найважче в вашій професії? Тому що глядач бачить лише, із свого місця, те, як просто людина стоїть і щось махає руками. Ну, взагалі... Це кожен рух і так далі, але… Здається, знає... це не складно. Так, да, я зрозумів. Питання, ну, мабуть, два аспекти. Перше, те, про що ви сказали, колектив – це люди. Робота з людьми – це, ну, мабуть, одне з найскладнішого, що буває в житті. Люди є люди з різними характерами, з різними думками. Це перший момент. І другий момент – треба бути професіоналом, треба знати свою професію, треба розумітись в музиці, треба розумітись в інструментах, в їхніх можливостях. Там цілий-цілий такий великий-великий спектр теж. От професіоналізм і робота з людьми – це два такі основні напрямки, які треба виконувати. Тобто диригент повинен знати не лише свою роботу, але й знати, як працює кожен інструмент? Інструмент і людина, яка сидить за тим інструментом. Угу. Колись в мене був такий теж викладач по оркестровці. Це він казав, якщо розписуєш для оркестру партітуру, то ти ще повинен знати не для якого ти інструмента пишеш, а хто за тим інструментом сидить, як він це виконує. А буває таке, що перед концертом, можливо, якась іде заміна і нова людина? Чи все-таки… Ну, все-таки дуже рідко, якщо буває, це якийсь такий випадок.
краще, щоб такого не було, тому що готуєш програму, люди вже зігруються, друг друга відчувають і... Хоча буває, буває. Скільки тривають репетиції напередодні концерту для того, аби все відшліфувати до ідеального стану? Ну, до ідеального, мабуть, ніколи не виходить. Це треба намагатись, але наближатись до цього треба. Репетиції від 3 до 4 годин кожного дня йдуть. Планова робота, такого нічого не відбувається, ну, поза межами цього. Працюємо, планові концерти, норма концертів – 5 концертів в місяць. Щоб ви зрозуміли, 1-2 концерти ми даємо філармонії, і бувають виїзні концерти, це по наших містах Латаноша, Звенигородка. Обласні такі. Щоб люди там чули симфонічну музику. Ну, взагалі, це єдиний на Черкащині мистецький колектив симфонічного жанру. І в чому особливість його саме такого формату? Ну, особливість, мабуть, в тому, що це... На мою думку, один із самих складних музичних жанрів. Чому? Тому що, ну, як приклад, от в оркестр не може потрапити людина без музичної освіти. Вона професійно не зможе грати. Мінімум – це музичне училище, а так, консерваторія – це випускники музичних училищ або консерваторій, наші артисти. Особливість ще в тому, що, як не в якому, мабуть, колективі, ми це повинні так працювати, ми працюємо, тут нічого, ніякого ноу-хау немає. Досить часто змінюється програма. Ну, щоб було зрозуміло, кожні десь 3 неділі виходить нова програма, зовсім нова. По-іншому неможливо працювати, якщо ми будемо грати одні і ті ж твори півроку, колектив почне деградувати. А звідки ж берете, скільки репертуару такого нового? Ой, ви знаєте, його дуже багато. Якщо взяти від Баха, Моцарта, Гайдна, Бетховена і до наших, до сучасних часів, нам ще грати, набагато хватило. Що буде продемонстровано в цьому концерті, який вже буде завтра? В цьому концерті музика двох світових геніїв музичних. Це австрійський композитор Вольфганг Амадей Моцарт, до речі, ось, по-моєму, 27 січня в нього був день народження. Ми будемо виконувати його 23-й концерт для фортепіано з оркестром. Солістка буде теж, мені це дуже приємно сказати, наша випускниця нашого музичного училища. Потім людина закінчила Київську консерваторію, Леся Рябаконь. От ми її запрошуємо, завтра вона буде з нами солювати. І друга частина концерту – це твори, теж не менш, мабуть, геніального нашого російського композитора Петра Ілліча Чайковського. Буде в Черкасах вперше виконана дуже цікава річ – симфонічна фантазія Франческо да Рімені. І будуть виконані його мініатюри з балетної музики. Тобто прем'єра навіть буде одна така? До Черкас – так. А як взагалі вдається так згуртовувати колектив, аби всім було комфортно працювати? От перед самим виступом, можливо, у вас є якісь розмови чи якісь настанови? Якихось розмов немає. Перед самим концертом завжди йде репетиція, десь вона за часом десь близько годинки. Тобто ми її так називаємо розігратись. Тобто якісь беруться моменти більш складні, якісь переходні вузлики, такі кусочки музичні, для того, щоб людина впевненіше себе відчувала на сцені. Ну і бажаємо друг другу гарного настрою, гарної праці. Намагаємося працювати на оптимізмі. А взагалі, які цілі поставили собі на 2019 рік? От що оркестр хоче, можливо, започаткувати, змінити? Ви знаєте, змінити... Ні, один новий проєкт є. На травень місяць ми ніколи цього не робили, на жаль. Але намагаємось зробити, я думаю, зробимо на травень місяць, на 15 травня в нас запланований концерт з творів українських композиторів, більш сучасних українських композиторів, бо дуже багато молоді, талановитої молоді, яка пише цікаву музику, і її, на жаль, ніхто не виконує і ніхто не чує. От це у нас буде такий новий проєкт. Перформанс такий новий. Так, от нам хотілося б так, і я думаю, що ми це зробимо. А взагалі часто змінюєте якийсь такий формат і щось, можливо, на якусь новинку вносите?
не часто. Щоб ви зрозуміли, робота симфонічного оркестру – це планова робота, це виконання класичних, романтичних творів та сучасних. Із таких родзинок, от я, те, що я назвав, раз в рік ми робимо, це теж традиція, ну, ми пишаємося цією традицією, в нас в кінці березня в рамках неділі музики для дітей та юнацтва ми робимо такий концерт, в якому приймають участь талановиті діти, юнаки, і вони мають можливість солювати з нашим оркестром. Тобто повністю концерт, афіша, все як має бути. І от дітки від таких до таких виходять, і кожен грає. Ми тільки акомпануємо оркестр, і це дуже цікаво, це дітям цікаво, це їхнім батькам цікаво. І завжди повен зал людей, це, ну, такий от цікавий проєкт. Так, досить популярно. Да. Що ж, пане Олександре, ми вам дякуємо, що ви завітали до нас на гостину, розповіли нам такі цікаві факти. Всіх черкащан, наших телеглядачів, можливо, гостей міста, ми запрошуємо завтра на концерт о 18:30, аби насолодитися цим чудовим виступом. Так, приходьте до філармонії, ну а нам вже настав час прощатися з вами, тож, любі друзі, ми продовжуємо ось такий цікавий ефір, поспілкувалися із нашими гостями про книги, проспілкувалися також про концерт. Не забувайте відвідувати філармонію, справді є унікальні виступи, які варто почути. Ну а вже завтра ми познайомимо вас із новою темою, з новими гостями, тож вмикайте нас з 7 до 9 ранку на телеканалі UA Черкаси.